Всім привіт! Скоро весна, скоро літо. Пропоную вам новий лот, новий завіс. У нас такі повітряні змії для дітей. Це змій, який фіксується там в піску чи на землі. У нього є спеціальне кріплення і постійно буде радувати дитину своїм мерехтінням. Є така трубка кріплення. Вона як губочка розкладається. Ниточку відчіпляється до змія. Ви його кріпите до землі, і цей змій може постійно літати. Отут є інструкція, як його робити. В лоті в нас буде 4 штучки, 2 жовті, зелений і червоний. Ціна однієї штуки 99 гривень. Замовляйте даний лот у наших менеджерів або на сайті finny.ua. Чекаємо ваших замовлень!